Доброго вечора, шановні телеглядачі. Ми знову з вами зустрічаємось в ефірі передачі «Духовне джерело». Сьогоднішня наша тема актуальна. Ми будемо говорити про Різдво. Я ведучий архімандрит Тихон і наш гість, протоиерей Олександр Гук. Тема, звичайно, важлива, дуже знана для всіх людей, тому що Різдво – це те свято, яке продовжується цілі святки, там багато інших свят. І насправді такий Новий рік, от Новий рік починається з того, що ми святкуємо саме народження Христа Спасителя. У сучасності, якщо подивитися навіть в прогресивному світі, особливо в Європі, люди, коли вітають друг друга з Різдвом, як показує статистика, багато з них навіть не знають, що означає це свято. У нас з вами, слава Богу, ситуація набагато краще, люди розуміють, що таке Різдво. Але щоб трошечки глибше і краще знати саме зміст цього святкування, як воно пройшло і розпространилося в нашому житті, ми трошки про це поговоримо. Так, ми з вами знаємо, що Різдво – це боговоплощення Бога, який прийшов на землю для того, щоб спасти усе людство від власті гріха, в який попали люди завдяки гріхопадінню. І саме чому мав прийти Христос, чому мав воплотитися сам Бог, і навіщо така складна процедура була предприйнята, чи були якісь інші шляхи приходу Бога на нашу з вами грішну землю, щоб врятувати людство. Ми будемо намагатися трошки розібрати це питання. Отже, отець Олександр, чому саме так прийшов Господь на землю? Ти через Богомладенця, через маленьку дитину, яка народилася в таких скрутних умовах, це все було потрібно обов'язково? Чи це такий збіг обставин? Чому саме так? У промисла Божого, то есть тихо. Я б хотів просто доповнити, що ваші слова відносно того, що дуже часто люди святкують Різдво в інших країнах, але не знають про його зміст. Дуже поширене явище. І, до речі, в одній з наших передач ми про це говорили, що люди начебто, скажімо, виконують християнський обов'язок. Ну, святкують свято, але не знають про нього. І це велика проблема для нашого часу. Так званий квазі-церковний простір сформувався, що люди вітають з Різдвом, і там ялиночку прибирають, і все щось робиться, так, різдвяні праздники, як канікули, домашні праздники, кажуть, приїжджають, але в той же час, якщо їх спитати, який же зміст цього празднику, як він виник, звичайно, дуже важко багатьом людям на це питання відповісти. Тому що, бачите, склалася така ситуація, на щастя, не в нашому просторі церковному, де ми знаходимося, але якщо подивитись навколо себе, в такому більш планетарному масштабі, то ми бачимо, що, да, є різдвяні праздники, канікули, там, ярмарки і так далі, але в той же час про Христа майже нічого. Є гарний такий звичай, там, оці вертепи робити, де там, ну, Богомладенець в ясельках, там ці тваринки, ці пастухи і так далі. Гарний звичай, але в той же час, звичайно, бажано, щоб люди знали про духовний зміст цього праздника. Він дуже важливий. Відносно вашого питання, чому саме так сталося? Ну, промисел Божий. І це чітко вже було визначено в усій історії спасіння. Ну, про це говорили вже пророки в Ветхому Завіті. Було чітко сказано, яким чином ця історія спасіння буде здійснюватись, як прийде Господь спасати людей. І навіть було чітко вказано, де це станеться, де він народиться, в який час, коли буде повнота часу і так далі, і так далі. І про це ми говорили вже в наших програмах, як ця повнота часу настала, як вона була сформована. І до цієї події, народження Бога-младенця, були залучені, ну, скажімо, ті люди, які мали відіграти певне значення в тому, щоб дійсно ця подія стала всесвітньою. Як там гарно сказано в Євангелії, що волхви прийшли поклонитись Богомладенцю, тому що вони побачили зірку, яка їх приведе саме в це місто. А привела к тому, що вони вивчали небесні світила, вони були тодішніми астрологами,
Вони так. Вони прекрасно знали, як рухаються там ці планети, вивчали їх, і тут така подія, ну, чудесно відбувається. Неймовірно. І по Божому промислу. Вони ж язичниками були. Взагалі-то вони не були причетні до, скажімо, до пророцтв як таких, тому що вони не жили в цьому просторі, скажімо, цього народу, який знав цей закон і знав ці пророцтва. Вони прийшли просто так би, якби, ну, скажімо, із зовнішнього світу. Восточні мудреці, як сказано. Принесли дари Спасителю, також промислительно, які визначали його майбутнє, як він буде там проповідувати, буде принесений жертви заради всього людського роду. Ну, гарно на це питання відповідає святитель Афанасій Олександрійський. Афанасій Великий. Бог став людиною для того, щоб людина стала Богом. Це для чого було не потрібно? Потрібно. Своїми силами людина не могла здійснити спасіння. Своїми силами, і Ветхий Завіт про це гарно говорить, що люди приносили жертви, правда, ветхозавітні, там їх дуже багато було, вони ці жертви приносили, але в той же час чітко усвідомлювали, що власними силами вони не здатні здійснити цю велику справу – спасіння, що вона буде здійснена в майбутньому через певну подію. Ну, якраз ця подія чітко вже історично визначилася, як Різдво Христове. Тобто, дійсно, Бог приходить на землю через народження у людському образі, через Діву Марію, і таким чином, через свою людську природу, залучає до себе всіх нас, весь рід людський, щоб взяти на себе всі наші немощі і понести їх. Цікаво, що Бог... Він же ж міг прийти, ну, в більш такі, скажімо, кращі умови. Може народитися в сім'ї якогось вельможі або царя, щоб отримати хорошу освіту. Він, знаєте, я дуже гарні слова у пророка Ісаї про Спасителя. Ну, його тому і називають старозавітний евангеліст, пророк Ісаї, ну, як один із прикладів. І він чітко визначений, яким буде Спаситель. У нього не буде виду, він як росточок із сухої землі, в ньому не буде величі, він буде презираємий, ми не будемо звертати на нього уваги і так далі, і так далі. Ось так він обрисував майбутнього Спасителя світу, що він прийде в самому пригніченому стані. Для чого? Щоб взяти всі наші немощі, щоб понести їх. Тому що людина слабка, вона немощна, смерть – володар. У цьому світі. Це той володар, якого перемогти неможливо. А прийде той, хто переможе саму смерть. Але яким чином? Не як царь, а прийде самим-самим таким непримітним образом, щоб ми його прийняли з любов'ю. Бачите, як там гарно сказано, що він у такому немощному стані прийшов, що народився в таких умовах, що його треба було оберігати. Щоб його не вбили, його ж хотіли вбити. Знаємо цю історію, там Ірод, оцей, який турбувався про своє царство, коли знав, що там якийсь цар іудейський має народитися, як він був стурбований, які злочини він робив, там скільки младенців загинуло. Його треба було охороняти. Народився він, як ми знаємо, в таких умовах дуже, ну, аскетичних, скажімо там. І прийшли до нього тільки пастухи і тваринки там стояли, ну і так далі. Ну, в самих таких... Ну, скажімо, у убогих умовах. Звичайно, убогих, тому що він показав, що таке людина, яка вона безсильна перед смертю, і як її треба спасати, і хто це може зробити. Але він прийшов, щоб його прийняли люди, щоб вони цю любов показали, відкриту сердечність. І тому не випадково прийшли прості люди, взагалі-то, які були поблизу, тому що сердечне сприйняття було більш необхідним, безпосереднім, без принуждення. Тобто Спаситель світу прийшов у цей світ без принуждення, тобто не примушуючи. Якщо він народився заможним або царем, то взагалі зовсім інша ситуація. Це принуждення на білому коні і так далі, принуждаючи. Ні. Зроблено так, що він прийшов безсильним, слабеньким младенцем. І в таких убогих умовах народився, що там... Бачите, його
Діва Марія в такому була стані, що вона навіть і не вдома була, правда? Не в Назареті, в Вифлеємі там. І там не було навіть відповідного місця, щоб якось більш по-людськи це зробити. А вже робилось так, як уже могли зробити, досить убого і досить бідненько. Ось так прийшов цар царів і Господь Господ. Ми кажемо Богомладенець. І кажемо Богу чоловіка. Як так. Це зрозуміти простим людям? Адже самі по собі поняття, вони несовмістимі. Бог, він безмежний, коли ми описуємо якісь свойства Божі, то правильно, як могло таке статися? В тому заключається основа християнства. Чому основа християнства взагалі, як, скажімо, кажуть, релігія? Християнство – це більше, ніж релігія. Для нас це не релігія, для нас це саме життя і весь сенс буття як такого. Особливість християнства заключається в тому, що Бог стає людиною для того, щоб людина була наближена, наскільки це можливо взагалі, до божественного рівня. Тому і Бога-чоловік. Людська природа і божественна. Він освячує людську природу і своїм божеством її спасає. Це, як вам сказати, більшої можливості як такої нема. Просто нема. На це питання робили спробу відповісти всі самі мудріші люди, не тільки богослови. З богословами ясно. Сам Афанасій Великий сказав, Бог став людиною, щоб людина стала Богом, у якому розумінні? Не прямому, сином Божим, по благодаті. І таким чином вона спасається, одержує всю цю повноту спасіння. Ось. І ви знаєте, для людського розуму це взагалі-то тайна велика, непостижима і взагалі-то її вмістити неможливо людським розумом. Людська природа не в змозі цього сприйняти. Тільки вірою. Віра – основа. І тому, як гарно говорить апостол Павел, що для елінів – безумія, а для іудеїв – соблазн. Самі розумні люди у древньому світі – це елліни, греки. Чому? Тому що там Платон є, Аристотель, є філософія, наука, все на самому високому рівні. І для них це безумія. Чому? Тому що вони не у змозі. Як це? Бог може страждати, бути на хресті, як над ним сміятися, здіватися і проче, розумієте? Вони не могли цього сприймати. Бог – це означає висота. Він в самому кращому стані, він над усіма. А тут виходить, що як це? Бачите, як язичники не могли сприйняти цю істину, як ви гарно відмітили, що тільки віру і розум не в змозі цього сягнути. Це для елінів безумія, коли язичникам доводилася думка, що на хресті сама позорна смерть, сама мучительна, Бог, для них це взагалі було як же? Бог – це же Олімп, це Зевс, який всім править. І як він може опинитись в такому стані, це просто безумія. Філософія грецька цього не могла сприйняти, розумієте? Це така тайна. А для іудеїв соблазну. Чому? Тому що вони чекали Месію, він прийшов, а вони його розіп'яли, бачите. Тобто зробили самий несподіваний. Соблазнилися, тобто зробили вчинок, що по суті розіп'яли Бога, так би мовити, Месію, Боголюдину. На цьому і тримається християнство, як таке. В цьому тайна тайн і велич велич. І тому навіть, скажімо так, мислителі такого самого високого рівня, до якого висновку дійшли, що християнство – це самий високий рівень релігії, який може бути в принципі. Після цього вже нічого не може бути більш високого. Бачите, як вийшло? Тому що Бог стає людиною, а далі вже просто неможливо йти. Куди? Знаєте, і для філософії це такий висновок. В язичницькі часи раніше така битувала думка, що в християнстві немає нічого нового. Це просто одна із релігій, яка інтерпретується людським розумом. Вона дуже схожа на інші, які були до християнства релігії, більш древніші релігії, древніх цивілізацій. І вони завжди приводили різні приклади.
проводячи ті асоціації, що християнство, то, точнісінько так, як і в других релігіях, є місія, тобто месіанське служіння, приходить, хтось спасає людей. Але насправді християнство, якщо його глибоко і правильно вивчати, воно ж виділяється з того, звичайно, чого загалом. Як вам сказати? Да, був такий період, коли почало тільки поширюватись християнство, звичайно, був такий погляд. Чому? Тому що люди не вникали. А люди сприймали серцем. А хто міг сприйняти серцем? Самі прості люди. Де не було філософії, де не було оцієї, знаєте, самовпевненості, що ми все знаємо, де не було навіть цієї релігійної самовпевненості, як у фарисеїв. Ну, вони все знають. Вони прекрасно знають Біблію і так далі. Вони живуть праведним життям. І на цьому соблазнилися. І, звичайно, це для них було, як вам сказати, такою перегородкою, що вони не могли сприйняти істину. Він був перед ними. Але вони його не бачили. Не кажучи вже про язичників, які взагалі далекі від цього були. Це для них взагалі непостижимо було. А сприйняли прості люди серцем. Тому що, як вам казати, сердечне сприйняття, воно більш глибинне, і на цьому тримається віра. Розум може допомогти, звичайно, допоміг. Коли треба було формувати погляди і так далі, і так далі. І навіть християнську філософію, коли треба було формувати, все, розумні люди підключились, все зрозуміли, сказали, да, це омега. Це омега всього, що може бути. Да, розумні люди, філософи і так далі. Той же Платон, як казав про світ, який є над земним буттям, і потім його підтвердили вже наші святі отці церкви. Вони сказали, Платон, ну це християнин до Христа. Тому що він говорив про те, що є такий вищий рівень буття, але в той же час він не міг осягнути ну, цю тайну, яка буде, ну, скажімо, відбудеться в історії. Якраз через Різдво Христове ця тайна і відкрилася. Народжується Богомладенець, який якраз показав своїм народженням, що він прийшов для того, щоб відкрились серця людей. Ну, щоб його сприйняли з любов'ю, щоб показати. Він показав, як сказано, прекрасно, що Бог настільки любить рід людський, що свого сина посилає. Ну і має бути відповідна дія з боку людей, щоб його прийняли. Ну, звичайно, як ми знаємо, це було непросто, тому що люди не були готові в цьому відношенню. Особливо люди, як заможні, от царі, бачите. Хіба царі були готові? От Ірод. Він перший мав це розуміти. І коли почав виясняти, де ж народжується цар юдейський, йому сказали, у Вифлеємі, в общем-то, є пророцтво, бачите? І що він робить? З любов'ю приймає, знищує младенців. Ось царі. А для людей, які мають владу, це, звичайно, велика складність, велика складність. Ну, що там Ірод? Фарисеї, люди-взаки, які при храмі були, служителі, так би мовити, Єрусалимського храму, які взагалі мали бути першими, в перших рядах. Але ми знаємо, цього не відбулося. Тому що все звелося до того, що вони ж його і, так би мовити, принесли в жертву. Соблазнилися, коли вже на хресті. А інші прийняли. От прості люди. І що дуже показово, бачите, ми про це говорили в одній з наших програм, що по промислу Божу все так сталося, щоб всі прийняли участь у цій великій події, всі, не знаючи про це. Ну, ми вже відмітили, що прийшли мудреці, це чудо для них, прийшли поклонитися Богомладенцю. Мудреці, вчені люди, вчені, які вивчали, ну, астрономи і так далі, які прекрасно знали розташування планет, прийшли поклонитися по промислу Божу. Це було откровення для язичників. Три мудреці, три королі, як кажуть, і так далі. І ви знаєте, і сам римський кесар приймає участь. Приймає. Хоча про це не знає. Правда, не знає. А приймає, тому що його, по його приказу, по його розпорядженні, Діва Марія Іосиф відправляється в Вифлеєм. По його приказу. Це його розпорядження. Бачите, промислительно так, що і римський кесар приймає в цьому участі, хоча взагалі про це і не здогадується, і не знає. Але в той же час його діями керує Божий промисел. І таким чином, як ми бачимо, якби в одній точці історичні сходяться ці всі ну, напрямки. Приходять із Востока мудреці. Кесар, римський імператор, видає указ. І таким чином в Вифлеємі відбувається ця велика подія.
Ну, про це гарно, дуже гарно свідчить, скажімо, тропа Рождества. Вося свят, мірові свят разума. Вося мірові свят разума. Тобто через Різдво Спасителя вося світ. Світло засяяло, світ разума відкрився їм. А мудреці, які знали про зірки, зірками поучалися. Тому що вони вивчали зірки, як сказано у тропарі, що зірки їх поучили, для, що вони мають робити. Тому що вони по зіркам ну, орієнтувалися і там будували, очевидно, ці всі астрологічні, астрологічні на майбутнє там і так далі. Це в Древньому світі дуже було поширено. До речі, і зараз астрологія набуває такого, знаєте, досить серйозного розмаху. Що будують ці всі. Виникає питання про Вифлеємську зірку. А якщо ті астрономи, ну, не могла з'явитися якась окрема зірка, потім зникнути. Що це була за зірка, яка привела? Я так скажу, є дуже багато різних версій. Дуже багато різних версій. Астрономічно пояснити це явище навіть роблять спробу пояснити астрономічно. Але це все-таки чудо. Як чудо народження Спасителя, як ви вже відмітили, це дійсно чудо тайна тайн, що Бог приходить у такому вигляді, в такому виді. Богомладенець, безпомощний, в такому убогому стані він народжується. Так само і тут чудо для цих волхвів. Вони чітко знали, куди що рухається, а тут раз і чудо таке, що приводить їх у певне місце, точно, і так далі. Це для них було откровення. Тобто пояснити його, так би мовити, людським розумом неможливо. І там, щоб вони не будували да, ці свої, скажімо, астрологічні рисунки, по якому там вони визначали долю людину, під якою зіркою народиться і так далі. Це древня традиція. Під якою зіркою людина народжується, така і судьба. По розташуванню планет і так далі. На цьому побудована астрологія. І в Древньому світі це, як вам сказати, це була професія. Дуже серйозна, дуже поважна. І ці люди, вони були поважними, вони при царях жили і таким чином виконували свою місію. Ну, у Священному Писанні сказано, що була професія, якій толкували сновидіння. От багато прикладів можна привести, коли там Навуходоносору приснився сон, і там професійні сновидці йому якраз робили спробу це сновидіння розтлумачити. Так само і була астрологічна традиція. Вивчаючи небесні світила, і вони таким чином будували певні такі прогнози для людини. Під якою зіркою народилась, така і буде доля. Бачите, як все було запрограмовано. Це, по суті, вже людина робить спробу передбачити майбутнє по земним, по небесним світилам. Це, звичайно, заблуждення. Якраз цим волхвам було показано, що відбудеться таке чудо, така зірка появиться, яка взагалі її просто неможливо було предсказати. Вона сталася, вони прийшли. Ну, це чудесний образ. Ну, уявіть собі, з Востока приходять поважні люди і починають питати, де народився цар Одеський. Ну, це взагалі було, ну, як вони, звідки? Вони знають, і хто їх привіг. Ось. І тому, як сказано в тропарі, Рождества, що звіздою вчахуся. Вони звізди вивчали, і зірка їх навчила, яка появилась, перевела саме туди, до істини откровення. Якщо ми трошки уклонимось в традиційний момент, тому що Різдво без традиції не буває. І в нас дуже багато традицій. Всі вертепи, всі коляди, які в нас існують, дуже різноманітні, в Закарпаттю. Чи була та традиція, ну, саме з тих часів, відколи Христос вже прийшов на землю, і відколи після свого воскресіння, коли християни вже почали святкувати саме свято Різдва, чи воно супроводжувалося із древності, чи це якісь наші нажитки? Як вам сказати? Якщо говорити про праздники взагалі, то у Древньому світі до Христа їх дуже багато було. І вони визначались на, ну, скажімо, на дуже такому показовому рівні. І всі народи мали такі праздники. Ну, скажімо, якщо брати народ, який знав істинного Бога, ми знаємо, що були праздники, так? Вихід, там, скажімо, Пасху вони празнували, вихід із Єгипта і так далі.
П'ятидесятницю. Все це було в Ветхому Завіті, це празднувалось певним чином, ну, таким наочним образом, коли в цих праздниках приймав весь народ. І це оформлялось відповідним чином. Там були і, ну, скажімо, праздники театралізувалися. Ну, це як показувались ці історичні події. Дуже притаманно це було і для язичницького світу. Скажімо, ну, багато про це можна говорити. Тут цілі томи досліджень написані, як святкували свої праздники язичницькі народи. Скажімо, ця ж Древня Греція, як приклад, найбільш можливо для нас показовий, тому що Греція, грецькі язики, як те, і на грецькому язику вже виросли новозавітна церква, ці традиції. Як вони святкували такі праздники, як Діоніса, праздник Діоніса, праздник такий, ну, скажімо, сільськогосподарський, коли закінчився збор винограду, і коли цей сок винний вони там, і вони здійснювали ці такі театралізовані походи. Вони збиралися, йшли містами і так далі. Це доходило до певних явищ, до так званих оргій, звідси ці всі вакханалії. Вакханалія – це коли люди празднують, не маючи міри. Ну, напивалися віна цього, тому що празднували ці землеробські праздники. І звідси виникла ця іронічна назва – вакханалія. Це празднували в честь бога Вакха, покровителя виноділля. Звідси Діоніс. І коли вони, в общем-то, празднували досить так, коли вже не було ніяких, ну, обмежень. Ну, напивались так, що втрачалися, ну, скажімо так, і моральні принципи. І тому ця іронія пішла з Древнього світу, вакханалія. Тобто, уже коли нема ніяких бар'єрів. Ну, пили вина, скільки хотіли, раділи. Ну, така радість була язичницька, але будь ласка. І це все було територіалізовано. Тобто, вони йшли цими походами, цілими групами, одягалися в різні одяги, і цього божка Вакха показували, і там, і так далі. Ну, театралізовано. Любили вони дуже театри, греки. Ну, у них театр був дуже розвинутий. І про своїх богів, про там Зевса і так далі, і так далі. Вони ці всі театри показували. І бачите, ця древня традиція, звичайно, коли прийшло християнство, звичайно, християнство наповнило цю показовість театральну своїм християнським змістом. Тому, відповідно, виникли вже християнські традиції, оці вертепи, богомладенець в яслях і так далі. Якщо говорити про національні признаки, звичайно, кожен народ вносив свої народні звичаї. Якщо брати ці колядки, а що таке колядка? Це з язичницького світу, коляди. Коли наші предки до Христа, вони також відмічали ці цикли землеробські, коли там закінчували жниви і так далі, і вони також відмічали і, ну, як греки, були театралізовані такі представництва, де вони якраз показували, зображували оцих богів своїх і таким чином демонстрували, ну, свій праздник. І такі веснянки, да? Веснянки – це як такий вже праздник радості, коли тут уже зима відступає, буде весна, сонце появляється, пригріває. Бачите? Ну, а коли вже церква прийшла, звичайно, ці народні звичаї, вона переносить у свій простір і наповнює їх уже духовним церковним християнським змістом. І тоді вже прославляється в колядках не там оці боги, Даш Бог, там Перун і так далі, і веснянки ці всі малі демонічні сили вже прославляються Богом-младенець. Так що форма була вже театралізована. Вона була в Древньому світі дуже гарно розроблена. Але вже вона переходить у церковний простір, не буває церковного змісту. І тому ми також приймаємо участь у цих театралізованих виставах, ну, коли діточки ходять там з вертепом, одягаються, відповідно, зображують там волхвів і так далі, ангелів. Це, по суті, древній обичай, древня традиція театралізації певного праздника. Так що і в церковний простір він перейшов. Ну, це свого роду також важливо, тому що люди радіють і в той же час приймають будь-таку участь, показують цю радість і так далі. У нас Різдво саме по собі не закінчується одним святом, 7 числа. Тобто
тільки самим Різдвом не обмежено. Потім в нас ще є, ми відзначаємо обрізання Господні, хрещення. Чи був сенс? От прийшов Богочоловік на землю, він же і Бог, і людина, він народився таким особливим способом, не так, як всі, звичайно. Ну, народився самим великим, тому що народження від Діви означає це саме-саме велика можливість людської природи, яка може бути в принципі. Це також не випадково, що Спаситель світу народиться від Діви. Ні, цим і не може. А навіщо було ще і обрізання, обряд проходити, і потім хрещення? Спаситель сказав, взяв на себе бремя закону. Закон є, його буду виконувати. Нести це бремя, щоб його подолати. Це дуже все, тут все логічно. Тут взагалі така логіка, ідеальна логіка. Він взяв на себе цей закон, його виконував. Народився в цьому середовищі для того, щоб виконати свою місію. Його ж чекали, він прийшов, як подзаконний, під бремя закону прийшов. Він не мав у цьому потребі. Але взяв на себе цей закон. Тому що обряд обрізання, ну це по суті підкорення закону, який був даний Мойсею. Як там було сказано, що младенець мужеского пола має приноситися в такий-то день і над ним має здійснити цей видимий образ залучення до божественного простору, до Ветхозавітної церкви. Це по суті обрізання, це входження в Ветхозавітну церкву. Такий видимий образ. Апостол Павло сказав, все, це закінчується. Тепер ми входимо в церкву Христову, яка не обмежена ні часом, ні простором. Всі народи туди входять. І в тому видимому чині вже нема потреби. Тому що обрізання вже не плоті, а сердець. Духовне входження. Ну, це якісно інший рівень Вселенської церкви Христової. А Спаситель взяв на себе все. І нашу смерть, тому що він помирає тілесним чином, саму позорну смерть вибирає. Тому що смерть на Христі – це сама позорна була. Ну, ми знаємо, що цю смерть тільки раби – це смерть для рабів взагалі-то в древньому світі. Для рабів. Римлянин, якщо він порушував закон, якщо він призначався до смертної кари, він помирав благородною смертю, бачите? Благородною смертю, усікновення мечем. Римлян не розпинали, тому що ця смерть вважалась настільки позорною, що навіть римлянин, який засуджений до смерті, він достойний благородної смерті. А Спаситель, по суті, вибрав саму-саму таку і не випадково, щоб показати, що він вибирає, ну, із самого низу хоче підняти всіх нас. Не десь там, на царському рівні, а з самого низу, щоб цю тяжесть, всю роду людського взяти на себе і підняти її. І це він робить на Голгофі. І тому, бачите, тут ніякої випадковості нема. Це все пов'язано. Його народження, прихід такий непримітний, що Ірод озабочений тим, щоб його вбити, і робить кровопролиття, младенця вбиває невинних. А римський імператор навіть і не здогадується, що в його імперії народився цар царів. Бачите, все, він так прийшов. І таким чином і смерть, відповідно, така жахлива, мучительна, позорна. І взяв на себе. А хрест, який наводив жах на древній світ, це самий жахливий образ. Для древніх людей вони дрижали перед цим. Тому що хрест – це ж орудія казні. І тому бачите, як робилося. Така педагогічна була школа у римлян. Коли вони хотіли показати, що чекає когось, вони показували на хресті це. Ну, розпинали. Ну, це така історія досить поширена. Рабів розпинали. Ну, згадують обично повстання Спартака, да? Коли в Римі стільки рабів опинилося, що вони повстали, мали для цього силу. Так їх багато було. Повстали, там цей Спартак, прекрасний організатор, він організував, що Рим мав велику проблему, що він єлі-єлі справився з цією задачею. Що римляни роблять? Порозпинали всіх цих бідних рабів на хрестах. Ця Апієва дорога знаменита, стратегічна, ну, де пересувалося багато людей, і там ці хрести стояли, щоб дивилися всі і знали. Бачите? І тут також величезна тайна.
Як це? Хрест, самий страшний символ, становиться символом спасіння. Апостол Павло прекрасно про це каже, про хрест Христов. Той, який наводив жах на всіх, був образом смерті, стає образом спасіння. Оце на цьому і християнство тримається. Також непостижимо, але це факт. Непостижимо, але факт. Ми дуже мало знаємо про роль Іосифа. В Євангелії дуже мало описано про те, як він, яку він взяв участь. І саме як особистість, яку він відіграв роль в житті Спасителя, в житті Божої Матері, через якої Спаситель прийшов у цей світ, праведний Іосиф. Дуже часто люди путають. Вони, виникає така думка, псевдодумка про те, що вони були як чоловік і жінка. Часто його зображають дуже молодим Іосифа. Важливо було б прояснити цей момент, ким же він був і ким він був для Марії, для Божої Матері, в першу чергу, і для Спасителя. Бо люди часто зображують як якусь таку повноцінну сім'ю. Але це було... Як вам сказати, різні підходи є. Чисто церковний підход, він більш реальний і більш наближений до історичної реальності. А люди, як вам сказати, вони хотіли б показати таку ідилію. Ідилію, що як все гарно відбулося, яка була прекрасна обстановка, відносини, це дійсно так. Тому що благородна місія була визначена для благородних людей. Тут дійсно є випадок, що самі, вище духом виконували цю місію. Якщо Спаситель вибрав, як ми знаємо, таке народження і таку смерть, то в цьому випадку, звичайно, ця висока місія була покладена на високих благородних людей. Перш за все, Діва Марія, про це ми прекрасно знаємось, що до цієї великої місії вона готувалась, що сам Господь якби визначив. Введення в храм – це чудо. Тут все, бачите, тримається, як вам сказати, тут історія мовчить. Вона розводить руками історія. Це неймовірно пояснити. От роковіця входить в Святая Святих. Як це? Святая Святих, як нам історія свідчить, реальна, конкретна, тільки первосвященик, і ото один раз в рік заходив. А тут от роковіця. Да, входить Святая Святих. Це чудо. Відбувається. Воно готується до цієї місії, до дівства. А в древньому світі був такий звичай, що якщо от роковіця готується до дівства, то, звичайно, вона має бути в якійсь сім'ї. В сім'ї, тому що не може вона бути, не було такого, знаєте, інституту окремого, де б вони були, збиралися, як у нас в монастирі, допустимо. Такого простору замкнутого не було у тому світі. Звичайно, вона мала бути в якійсь сім'ї. А в якій сім'ї? Благородні. І оце Йосиф – це благородна людина, вдовець. Який? На якого покладено обов'язок, щоб оця Діва Марія була поруч з ним. І ви знаєте, там вже були різні, ми не можемо в деталях це все говорити, тому що про це історія нічого не говорить. Ми знаємо тільки, що коли мав народитись Спаситель, то він був в розтіряності. Пам'ятаєте, що по Євангелію, що він хотів зробити, як людина така милосердна, щоб не було огласки. Щоб не було, скажімо, позору і проче, але йому було откровення, що це так має бути. Сам Господь його, як кажуть, відкрив йому, і таким чином він здійснює ту місію, яка на нього покладена, як на благородну людину, такого високого рівня. Ось. А уже сам обичай зображувати, це різні є, як вам сказати. Якщо дивитись на ілюстрацію історії ветхозавітної, новозавітної, то ми побачимо, як оці події, вони пристосовуються до певної конкретної історичної епохи. І якщо ми дивимося на ці картини, знамениті, там Рембрандт, Рафаель, і так далі, ці великі живописці, і середньовіччі також, як вони зображують євангельські події в контексті своєї епохи. Вони зодягнені в такі костюми, скажімо, 13 століття, чи 14, чи 16 навіть, і так далі. Тобто євангельські події вони вводять в свій історичний простір. Такий був обичай. Так само і зображення святого сімейства, як ви відмітили, що його зображують такою ще молодою людиною, і така ідиля, і так далі. Це людський погляд. І тут нічого такого нема. Для нас основне те, що Спаситель народився в цьому середовищі, що люди,
які були поряд з ним, достойно виконали свою місію. Ведь Йосиф все время був откровенний. Коли він мав народитись, йому було сказано, прийми це, так має бути, тут все, дуже все, як кажуть, по промислу Божому. Коли йому треба було йти в Єгипет з младенцем, туди йди і там певний час перебувай, йому откровення, відкривається божественний замисел, як усім вибраним людям. Як тому ж, скажімо, Йосифу, прекрасному Ветхому Завіті, так? Сновидіння снились, яким він буде, як там Якову, лесниця Якова, що йому було откровення, що буде таке, що ангели спустяться на землю. Ну, це вказувало на те, що як Мойсей увидів цей куст незгораємий і не міг зрозуміти, що ж чудо, в природі такого не буває. Так само і тут, в історії, не може такого бути, щоб у Торковіцу велився та й святих. Але це відбувається. І так далі, бачите. Як історія спасіння провіденційно входить в людську історію, таким чином показує, що неможливо для людини, то можливо для Бога. Так ми можемо це відмітити, сказати. Да, звичайно. Шановні телеглядачі, на жаль, наша передача наближається до завершення. Як завжди так буває, настільки широкий аспект цього питання, що зв'язано з Різдвом і з тими подіями, що повноцінно їх відкрити за такий короткий проміжок часу, у нас майже ніколи не виходить. Вже з року в рік ми про це говоримо. Ну, це тайна, ну, це неможливо, да. Так. Вона тайна-тайна. Людським розумом осягнути неможливо, все розказати неможливо, але для нас основне, що вона відбулася, що вона прийнята всіма народами, племенами, що ці події радіють, слава Богу, про неї знають. Ну, як ми відмітили на початку нашої телепередачі, що поки що в нашому просторі ми знаємо, що таке Різдво Христове. І ми можемо чітко визначити, що є його основою, змістом. На жаль, у багатьох країнах, як там говорять, Крісмас, Крісмас, а що таке Крісмас? Спитай, вони тільки плечами будуть, ну, Крісмас. Це означає канікули, означає, так би мовити, збиратися сімейним кругом і не більше. А Христос, що, як там, історія? На жаль, так. Да. Тому, шановні телеглядачі, будемо надіятися, що ми трошки привідкрили цю завісу таємниці, як змогли. І дай Бог нам пам'ятати про те, що насправді, ну, стоїть за тим великим святом Різдва. Це не тільки наші традиційні колядки, які гарно і правильно прославляють Бога, відтворюють ту історію в тих сценках, які люди ставлять. Важливо розуміти, що ми святкуємо таку величезну подію, коли Бог прийшов на землю і славимо Христа. Нехай Богомладенець допоможе всім нам і начати Новий рік. І в цьому році продовжувати ту велику справу, яку залишив нам Господь, тобто справу спасіння свого душі. Всім вам до побачення. Христос ся рождає.